Єдиної української помісної церкви не існує. Про це сьогодні заявив очільник Київського патріархату Філарет у відповідь на вчорашню заяву очільника патріархату Московського Кирила. Сам Кирило сьогодні закликав Київ припинити експерименти з історичними символами, що розділяють народ, і запропонував об'єднавчу кандидатуру. Це князь Ярослав Мудрий. Проте сам патріарший візит сьогодні супроводжувався сутичками. Прихильники і супротивники Московського патріархату не припиняли скандалити, а до Печерської лаври ієрарх був вимушений увійти з вулиці імені людини, котру російське православ'я вважає розкольником – Івана Мазепи. Вони зустрілися о 8 ранку, але спілкування вийшло не таким жвавим, аніж вони мріяли. Завадила міліція. Козаків та українських націоналістів розділив живий кордон беркутівців. Заберіть цих шнурків московських! Що ви маєте право? Покажіть, що ви маєте право? Ви слухали? Посперечавшись, сторони намагаються порозумітися. Ви ділите Україну, шановний, і даєте вказівки ділити Україну. Шановний, ви не діліть Україну. А ви ж ви робите так, що ви відділяєте когось від когось. Давайте, щоб в нас була незалежна, помісна, православна церква. Шановна, ну ви розумієте, люди ходять на... Я слухаю вас. А ви не слухайте, ви мене перебиваєте. Проти пошуки компромісу виявляються марними. Забери. Хай міліціянти розбороняють супротивників і посилюють кордон. Націоналісти незадоволені. Якщо правоохоронці закрили їм прохід до козаків, вони закриють його для всіх перехожих. Не стрибайте мене, будь ласка. Дайте туди прийду. Акція триває до опівдні. Одні закінчують її вигуками, інші – піснями й танцями. Про тих, хто перебуває по той бік паркана, сьогодні згадав і сам патріарх, коли служив у лаврі літургію до Дня пам'яті хрестителя Руси, князя Володимира. Політики, які опинилися найближче до патріарха, запевняли, що спілкування з Кирилом надихає їх на нові звершення. Общаться так, як і всім віруючим, такого індивідуального общення не було. Я думаю, що буде сьогодні на прийомі общення. Це очень знаковий візит, який об'єднає український народ, об'єднає православ'я. І думаю, що наступає нове время, хороше. З лідером опозиції та його однодумцями патріарх спілкувався 1,5 години без преси. Відео понеділкової зустрічі з прем'єром телеканалом надала урядова прес-служба. Ще раз, Юлія Володимировна. Тимошенко приготувала у подарунок біля троянди. Кирило їй унікальний складень для ікон, виготовлений у єдиному примірникові, навмисне для Тимошенко. Как раз учитывая, что я дороги провожу... Большую часть жизни. То это как раз, кстати, вот я так об этом и подумал. Сьогодні Кирило знову молився за митрополита Володимира, за український народ і за єдність. Я сохраню в своїй пам'яті навсегда эту молитву, вашу любовь. І прошу вас молитися обо мені. Кирило йде в покої. Віряни залишаються біля ганку молитися за патріарха та цілувати ікону. Мар'яна Бухан, Павлина Василенко, Сергій Гришин і Іван Вісаріонов. Програма «Вікна» СТБ.